Декілька слів про історію питання. Коли розпочиналася в 2014 році війна, ми з вами мали зруйнований сектор безпеки і оборони і зруйновану його дуже важливу складову – оборону промисловості України. В той час ми повинні були розраховувати виключно на власні сили, тому що реальної допомоги Україна ні від кого не отримала. Мається на увазі зброї, військової техніки тощо. Але ми водночас відрізали всі зв'язки з військово-промисловим комплексом Російської Федерації. Фактично, з перших днів початку війни оборонно-промисловий комплекс, відродження оборонної промисловості було одним із важливих пріоритетів діяльності Ради національної безпеки і оборони. Тільки така цифра. Фінансування ДОС з 2014 року збільшилось в 19,5 разів. Ви відчуваєте масштаб фінансування і відповідальності, нашої з вами відповідальності за ефективне використання цих ресурсів. Безумовно, в умовах сучасного військового протистояння той ресурс, який має Україна, яка досі, на жаль, має достатньо обмежений валовий внутрішній продукт, недостатньо для того, щоб забезпечити повноцінну оборону і безпеку країни. І тому один з важливіших пріоритетів для нашої держави, безумовно, збільшення валового внутрішнього продукту, зміцнення національної економіки, без чого не може реально розвиватися і оборонний комплекс. В той же час наша з вами задача – забезпечити ефективне використання кожної копійки, кожної гривні, які український народ передають для нашої армії, для інших силових структур. І коли ми говоримо про реформування оборонно-промислового комплексу, то, безумовно, це не тільки питання, яке виникло сьогодні. Протягом цих років це була системна, послідовна робота. І коли ми говоримо про розробку нової зброї, нової військової техніки, то зразу ми закладаємо вже стандарти НАТО. Але, безумовно, ми зробили реальний крок і в питаннях лібералізації зовнішньої економічної діяльності. А це є один з важливіших пріоритетів діяльності оборонно-промислового комплексу. Ви знаєте, нещодавно прийнятий закон парламентом, я дякую Сергійовичу вам за цю роботу, який забезпечує можливість встановлення прямих зв'язків, прямих контрактів підписання між Міністерством оборони і іншими силовими структурами, коли йде розмова про імпортування зброї та військової техніки. Ми не зможемо зробити суттєвий крок вперед в сьогоднішніх умовах без системних інвестицій, системного інноваційного ресурсу, який необхідно вкладати в оборонно-промисловий комплекс. І тут, безумовно, ми повинні говорити про реальні проблеми, які необхідно нам вирішувати. Це питання і корпоратизації наших державних оборонних підприємств, їх модернізації їхнього потенціалу, їх основних фондів. Тобто це комплекс задач, безумовно, і ті ж самі нові технології і підходи до управління організації роботи. Тобто це комплекс завдань, які необхідно вирішувати не колись завтра, а саме сьогодні. І, безумовно, для того, щоб отримати зміни в структурі оборонно-промислового комплексу, а це не є таємниця, що у нас вже більше, ніж 50% державного оборонного замовлення виконують вже не державні, а приватні підприємства. Але я ще раз хочу сказати, суттєві зміни нам вдасться зробити, коли у нас буде і реальна підтримка нашого парламенту. Тому що сьогодні багато питань вже гальмується відсутності необхідного законодавчого забезпечення. Ну і другий блок питань, дуже важливий, пріоритетний, і я переконаний, що саме він буде цікавити широкий загал українського суспільства, це безумовна прозорість в формуванні і виконанні державного оборонного замовлення. Давайте говорити об'єктивно. Сьогодні ДОС фактично повністю утаємничений. Це інформація з обмеженим доступом, і в результаті ми повинні чесно говорити. Ця система приводить до того, що ми дуже часто маємо прийняті суб'єктивні рішення. Ми маємо фактично відсутність реальної конкурентності.
в формуванні, скажімо так, і виконанні державного оборонного замовлення. Ну і в результаті цього, безумовно, зростають, значно зростають корупційні ризики. В результаті цього значно збільшується небезпека отримання неякісної або застарілої продукції, збільшується ризик, коли ми витрачаємо значно більше бюджетних коштів, ніж це необхідно. Питання прозорості формування державного і виконання державного оборонного замовлення сьогодні є одним із важливіших пріоритетів, і я вважаю серйозним поштовхом до посилення обороноздатності нашої країни. Коли ми приймаємо рішення щодо обмеження інформації, повинно мати чітке, системне і зрозуміло для всіх обґрунтування. І я хочу сказати, що ми не обійдемо проблему, коли контроль суспільства, контроль громадськості повинен бути за використанням, в тому числі, і оборонного бюджету. І це правильно, це справедливо, саме це призведе і до зростання, і підвищення якості оборонної продукції, і, безумовно, до економії бюджетних коштів, і, в тому числі, до боротьби з таким небезпечним для нашої країни явищем, як корупція тощо. Тому, шановні друзі, я хотів би, щоб у нас була відверта розмова, щоб ми з вами чесно можу обговорити ті проблеми, які сьогодні є, і ті позитивні моменти, які вже ми з вами напрацьовуємо, і визначити нові завдання, визначити механізми вирішення цих проблем, в тому числі і обговорити питання щодо збільшення прозорості в формуванні оборонного бюджету, використання оборонного бюджету, в тому числі і виконання державного оборонного замовлення.